Нам знадобиться пряжа червоного кольору, невеликий моточок чорної або іншої темної пряжі. Гачок у мене 3 мм, голка та маркер, ножниці. Починаємо нашу роботу з кільця амігурумі, в яке пров'язуємо 4 стовпчика без накиду. Ось ми маємо 4 петлі в нашому кільці, затягуємо його. Приступаємо до другого ряду. В першу петлю робимо 1 стовпчик без накиду. В першому ряду це буде дуже складно, адже у нас дуже замало петель. Ось ми зробили наш стовпчик без накиду, і в нього ми вставляємо наш маркер, щоб не збитися і пам'ятати, де у нас початок ряду. В другому ряду ми в'яжемо 4 стовпчики без накиду в кожну петлю, без прибавок та убавок. Витягаємо нашу петлю, щоб вона не розпустилася. І зараз нам потрібно вивернути роботу на лицеву сторону. Затягуємо петлю. Знімаємо маркер та починаємо в'язати третій ряд. В цьому ряді нам потрібно зробити 4 прибавки. В кожну петлю ми в'яжемо по 2 стовпчика без накиду. Всього в ряду у нас повинно вийти 8 стовпчиків без накиду. Не забуваємо в кожну першу петлю ряду вставляти маркер, щоб не збитися. Закінчили третій ряд, і в четвертому нам потрібно просто пов'язати по 8 стовпчиків без накиду, без прибавок та убавок. П'ятий ряд в'яжемо 1 стовпчик без накиду, прибавка, 1 стовпчик без накиду, прибавка. І так до кінця нашого ряду. В кінці у нас повинно вийти 12 стовпчиків без накиду. В шостому ряду ми пров'язуємо 12 стовпчиків без накиду, без прибавок та убавок. Починаємо 1, 7 ряд 2 стовпчика без накиду, прибавка у третій стовпчик. У 8 ряду ми пров'язуємо в кожну петлю по 1 стовпчику без накиду. Всього в нас повинно вийти 16 стовпчиків без накиду. Дев'ятий ряд в'яжемо 3 стовпчики без накиду та в 4-й стовпчик робимо прибавку. Всього в ряду в нас повинно вийти 20 стовпчиків без накиду. Десятий ряд в'яжемо 20 стовпчиків без накиду в кожну петлю нашого ряду. Одинадцятий ряд 4 стовпчика без накиду та в 5-ту петлю робимо прибавку. Всього в ряду у нас повинно вийти 24 стовпчика без накиду.
Далі у нас йдуть 12 та 13 ряд, які ми в'яжемо без змін по 24 стовпчика в ряду, тобто 2 ряди. Зустрічаємося після того, як пров'яжемо. Ми знаходимося на останній петлі 13 ряду і нам потрібно змінити колір. Як ми це робимо? Ось 2 петлі неповного стовпчика без накиду. Беремо пряжу наступного кольору і продіваємо її через 2 петельки. Ось таким способом ми змінюємо колір. Далі нам потрібно пров'язати 2 ряди, 14 та 15, новим кольором. Для того, щоб закріпити ниточки, які у нас залишилися, ми просто ховаємо їх у нових стовпчиках без накиду. Не забувайте кожен новий ряд позначати маркером для того, щоб не збитися. Продовжуємо в'язати 2 ряди по 24 стовпчика без накиду самостійно. Ми завершили 15 ряд неповним стовпчиком без накиду і знову міняємо нитку на основний червоний колір. Таким же самим способом приєднуємо в останній недов'язаний стовпчик без накиду та закріплюємо за допомогою стіпків. Приступаємо до 16-го ряду і нам потрібно зробити поля нашої шляпи. Для того, щоб це вийшло, нам потрібно зробити 24 прибавки в цьому ряду. Тобто в кожний стовпчик без накиду ряду ми робимо по 2 стовпчика без накиду. І у нас повинно вийти 48 стовпчиків без накиду. Продовжуємо в'язати до кінця ряду самостійно. Ось так у нас виходить, вже формується наша шляпка. Ми завершили 16 ряд, далі у нас залишається всього 2 ряди, 17 та 18. І ми продовжимо в'язати в кожен стовпчик без накиду нашого ряду по стовпчику без накиду, тобто по 48 петель в кожному із 2 останніх рядів. Робимо це самостійно та зустрічаємось для того, щоб закріпити нашу роботу. Наша шляпка готова. Ось так гарно вона виглядає. Знімаємо наш маркер, він нам більше не знадобиться. Робимо з'єднувальну петлю в наступний стовпчик. Витягаємо подовше, просуваємо пальчики. Петлю, що в нас вийшла, ми протягуємо повністю наш виріб. Затягуємо і таким способом ми закріплюємо останню петельку. Обрізаємо ниточку. Наша гарненька шляпка готова, нам лишилося лише заховати ниточку, яка від в'язання. Для цього нам знадобиться голка з великим вушком. Протягаємо з вивороту під декількома стіпками. Зайву нитку спокійно відрізаємо, вона в нас не розплутається. Ось і готова наша шляпа відьми. Ви можете її використовувати для своїх в'язаних персонажів або зробити з них гірлянду, комбінуючи з іншими в'язаними речами до Хеллоуіна, які можете знайти на моєму каналі.